етнічні події, пов'язані з вбивством скандально відомого лідера правого сектору в Західній Україні Олександра Музичка, які сколихнули громадськість, розгорталися у Бармаках на Рівненщині, поблизу одного з місцевих кафе. Сашко Білий, так його звали знайомі, приїхав привітати друга з днем народження, коли несподівано з'явились непрохані гості. Ну, якась чорна форма, були бронежилети, були автомати, маски, тобто нічого видно не було і говорили по-російськи. По нашим даним, була опергрупа, прислана із Києва, яка працювала по нам, сугубо по нам. Приїхали в кафе, Саша заїхав перекусити, поздравити друга з днем народження, і залетіли пару Т-4 з Volkswagen і пару джипів. Моментально всіх уложили. Саша там невідомо, тому що всі вже лежали обличчям вниз. Сашу потім ми знайшли там, де столб світу зараз, з наручниками на руках, одежа розодрана, тобто перевіряли, чи нема на ньому бронежилета, і вистріли в серце. На тілі загиблого нарахували 6 вогнепальних ран. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». На даний час тіло направлено в морг для проведення судово-медичної експертизи. Ведеться слідство. Столичні правоохоронці доповідають, Олександра Музичка вбили під час спецоперації, яку проводили співробітники спецпідрозділу «Сокіл». Чоловіку інкримінували створення організованого бандитського формування. Сотрудники, используя и холостые патроны, и боевые, но стреляя в воздух, пытаются остановить и задержать. Одним из выстрелов раненый сотрудник милиции попадает в ногу убегавшему, который продолжает отстреливаться, производить выстрелы. И когда тот, захромав, набрасывается на него, звучит еще один выстрел, затем еще один выстрел. Повалив его, вот как раз это все в процессе борьбы, набрасывается на спину, выстрел. Валит на землю, выстрел. Пытаемся задержать, видим, что ранен, живой. Сотрудники вызывают скорую помощь. До приезда скорой помощи спасти Музичка не удалось. Прикладне. Що коли потрібно було б відправити підрозділ «Сокіл» для того, щоб викрасти в Криму отих, хто проводили сепаратистські дії, то, на жаль, вони цього не робили. Вони сьогодні знищили одного дійсно з керівників, націоналіста, людину, яку знала практично вся Україна. І за цю кров, ми в тому переконані, Авакову прийдеться відповісти. Ховатимуть Олександра Музичка сьогодні. Правий сектор поклав відповідальність за вбивство свого активіста Олександра Музичка на російські служби та МВС. Відтак вимагає відставки Арсена Авакова та решту бійців підрозділу «Сокіл», відповідальних за загибель їхнього побратима. Ми не можемо, звичайно, вже мовчки спостерігати за активною контрреволюційною діяльністю Міністерства внутрішніх справ України. У зв'язку з цим ми вимагаємо негайної відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, арешт командира спецпідрозділу УБОС «Сокол», відповідно арешт тих, хто винний в вбивстві. Це наша позиція. Очільник МВС заяви правого сектора сприйняв як особистий виклик, а сам рух ставить в один ряд із бандитами. Должність міністра МВД подразумевает позицию. Если при моей позиции бандиты угрожают министру, я этот вызов принимаю и готов. И готов принять любой вызов, потому что такова моя должность. Более того, и впредь моя позиція буде достатньо жорсткою к бандитам і тим, хто з оружием в руках нарушає порядок. Незадовго до загибелі Олександр Музичко записав відеозвернення, у якому повідомив, що його хоче ліквідувати українська міліція. Активіст правого сектора свого часу воював у Чечні у складі підрозділу польового командира Басаєва, очолював загони у Наунсо. Після подій на Майдані в інтернеті з'явилось декілька скандальних роликів за його участі. У Росії Білого заочно заарештували за створення банди.
Кримчанам під російською окупацією почали виплачувати пенсії в рублях. Гроші можна отримати на пошті, ніяких карток, виключно готівка. Дріб'язок видають монетами. Ну, необычно. Звісно, ми звикли, вот это гривна, рубль, там бумажна, 2 гривни, теж бумажна. Тут все в копійках в эти. Конечно, необычно очень, но ощущение замечательное. Самое главное, что мы в России, что мы получаем русские деньги. У деяких відділеннях виникають черги. Пенсіонерам важко одразу перерахувати виплату. Однак, кажуть, готові терпіти тимчасові незручності. Чому люди всі пішли в банки? Тому що завжди була черга, коли пенсія, завжди. Тим часом на ринках та в магазинах ціни вже перевели в рублі. Проте охочих розрахуватися дерев'яними поки небагато. Продавці очікують, що першими стануть пенсіонери. Ну, якби ще неудобно, будемо привикати. Можливо, отримали до обіду, будуть приходити нам після. Бабушки нас люблять сладості. Нагадаємо, самопроголошена влада заявила, що з Росії в Крим надійшов перший транш у 300 мільйонів рублів. Його частково використають на виплату пенсій. Очікується, що пенсії в російських рублях отримають 200 тисяч кримчан. Загалом до кінця року на пенсії жителям Криму буде виділено 36 мільярдів рублів. Виплати кримським пенсіонерам, яких в автономії близько 500 000, повністю переоформлять до 1 грудня. Київський окружний адміністративний суд призупинив трансляцію російських телеканалів в Україні. Рішення через позов Національної ради з питань телебачення і радіомовлення стосуватиметься компаній, які транслюють ці канали. Мають бути призупинена трансляція російських телеканалів в Україні на час розгляду позову Національної ради з питань телебачення і радіомовлення до компанії, яка є основним транслятором цих телеканалів. Там йдеться РТР, Перший канал, Росія-24, НТВ. 26 березня Національна рада з питань телебачення і радіомовлення має роз'яснити кабельним операторам нюанси прийнятого рішення. Столична міліція провела обшук головного штабу громадського руху «Національна гвардія». Формальна підстава – заява власника приміщення про заборгованість з боку орендаторів та підозра про зберігання незаконної зброї. Ворвались люди в формі працівників міліції з владельцями квартири під видуманим предлогом неоплати за оренду. И якобы прозвучала информация, что здесь складируется или хранится оружие. С моей точки зрения началась зачистка министром внутренних дел Аваковым всех активных спикеров, которым не нравится то поведение, которое происходит. Вещи изымаются просто в пакеты, фотографируются, снимается видеосъемка. Фактически руководит этим какой-то гражданский человек, который говорит, что он представитель собственника помещения. По требованию этого человека и при поддержке сотрудников милиции господину Волкову поставили условие немедленно, незамедлительно освободить это помещение. В случае, если он не освободит незамедлительно, ему сказали, что вещи будут выброшены на улицу. Своєю чергою міністр внутрішніх справ Арсен Аваков відкидає звинувачення в політичному замовленні і заявляє, міліція до обшуку громадського руху жодного стосунку не має. Чекайте, Національна гвардія України – це державна установа. А є, чекайте, на Потажинського 14 знаходиться громадське об'єднання, яке називає себе Національна гвардія. І там знаходиться міліція, я зараз з'ясував це питання, і міліція там приїхала на інший етаж по іншому провадженню. Ніякого відношення до цього немає. До слова, громадський рух «Національна гвардія» не має жодного стосунку до державного військового формування. Громадське об'єднання було створене 29 січня на Євромайдані, і до нього увійшли активісти Майдану. Своєю чергою 13 березня, відповідно до рішення Верховної Ради, було створено військове формування «Національна гвардія», до якого увійшли колишні внутрішні війська та самооборона Майдану. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк пропонує ліквідувати обласні державні адміністрації та створити на їх місці виконкоми. Вони повинні взяти на себе всю повноту відповідальності за стан справ у кожній області. У Кабміні ідею підтримують. Ця ідея спрямована на децентралізацію органів виконавчої влади, в тому числі, коли ресурси концентруються не тільки на місцях, а йдуть наниз. Логіка дуже проста. До 97-го року у нас був досвід, коли люди обирали обласні районні ради, районні обласні ради формували виконкоми, і якщо не справився виконком, вони в якийсь момент могли їх міняти. І це логічно, це правильно. Нагадаємо, за Конституцією керівників ОДА призначає президент України на свій розсуд.
Неспокійний східний кордон. Кремль накопичує війська неподалік території України. Російська авіація продовжує незаконні польоти над українськими областями. А ворожа армія здійснює постійні маневри та провокації. Ми чітко відслідковуємо обстановку, обмінюємося інформацією, але загроза і концентрація військ залишається. Притому в дуже великих масштабах. На українсько-російському кордоні діє операція «Кордон». В її рамках в Україну вже не пропустили більше 8 тисяч осіб. Не поодинокі випадки, коли росіяни намагаються перевести цілі арсенали зброї. Можна? Стрілять просто. Неудобно. Ви сьогодні? Перший раз. Рамзон. Стрілять, застегніть. Більшість таких осіб, за словами прикордонників, могли планувати на території України різноманітні провокації та здійснювати екстремістську діяльність. Та обстановка, яка складається, вимагає переглянути наші концепції, підходи, і щоб в охороні державного кордону був, так скажем, і сильний, такий, скажем, безпековий військовий компонент. Водночас у прикордонній службі звітують про зниження на чверть пасажиропотоку на українсько-російському кордоні.